В Україні завершили жнива ранні культур. Намолочено понад 35 мільйонів тонн нового врожаю, звітують у Міністерстві аграрної політики і продовольства України. По урожайності попереду сільгоспвиробники Хмельниччини. По збиранню зернових – аграрії Одещини. Урожайність менша, щоправда, ніж торік, коментують у Мінагро. 23-го року зібрали рекорди – 79 мільйонів тонн. Ну, зараз ще триває збір цукрових буряків, кукурудзи та насіння соняшника. І зараз долучаємо до ефіру Віталія Коваля, міністра аграрної політики та продовольства України. Вітаю, пане Віталію. Доброго дня. Доброго дня. Отже, завершилися жнива ранніх культур у нас, понад 35 мільйонів тонн нового врожаю, але цьогоріч врожайність менша, ніж торік. А що на це вплинуло, на вашу думку? Так, на жаль, маємо не зовсім сприятливі кліматичні умови. Була засуха і підвищена температура, тому маємо зниження врожайності, але по ранній групі зернових і зернобобових це зменшення всього-навсього 2%. Від минулорічного врожаю. Якщо говорити про статистику, зачитаю, що ми закінчили збір врожаю на площі 6 мільйонів 526 тисяч гектарів. Для порівняння, минулому році ця площа була 6 мільйонів 347 тисяч гектарів. В розрізі культур пшениця 4 мільйони 902 тисячі гектарів було зібрано. Ячменю 1 412 тисяч, гороху 212 тисяч гектарів. І ріпаку 1 265 000 тисяч гектарів. Тобто з ранньою групою зернових Україна справилась, переходимо до збору пізньої групи зернових. А скажіть, будь ласка, от якщо говорити про погодні умови, об'єктивно так, дійсно у нас посушливе літо, а які культури найбільше страждають? Як це позначається на експортних можливостях нашої країни? Так, ми, на жаль, мали невеликі втрати в ранній групі зернових, в пізній групі та технічних культурах. Втрати будуть трохи більше. Очікуємо в розрізі 10-15%, тому що саме в фазі росту рослини нас, на жаль, постраждав і соняшник, і кукуруза, і гречка, і соя найбільше. Саме ці культури втратили в фізичному вимірі, тому дещо буде зменшено виробництво. Але за рахунок того, що по більшості культур є коротші перехідні залишки, ми спокійно відносимось до продовольчої безпеки України та нашого виконання зобов'язань по міжнародним контрактам. Експерти кажуть, що цьогоріч і врожайність, і олійність соняшника менше, ніж торік. А як це може позначитися на цінах на соняшникову олію і на експорті? Ще потрібно розуміти, що олія соняшникова – це одна з культур, які споживаються, тобто одна з олій. Є ще пальмова, є ріпакова олія, є соєва. Тобто ринок, він сам вирівнює кон'юнктуру. Якщо для розуміння назвати цифри, то 90% соняшникової олії вона йде на експорт з України. Лише 10% – це внутрішнє споживання. Тому від валового збору світового і від кон'юнктури цін на ринку буде залежати експортний потенціал країни. В фізичному вимірі він може бути дещо нижчим, але не критичним. Фактично Україна впевнена, що залишиться на лідируючих позиціях в цьому напрямку. В минулому році у нас була олійність близько 46-48%. В цьому, можливо, дещо зміниться, але досить спокійно відносимося до даної ситуації. Пане міністре, а щодо зберігання врожаю, ми добре пам'ятаємо, що і до війни, навіть до війни 2014 року були проблеми з нашими врожаями великими, у нас були проблеми з елеваторами, тобто зі зберіганням. До речі, цим свого часу користалися і експортери. Так от, Мінагрополітики заявляли зараз, що безплатно надають так звані рукави оці для тимчасового зберігання зерна. Наскільки це ефективне рішення? Які ризики зберігання зерна у прифронтових регіонах є? Так, дійсно, на жаль, ворог п'є по аграрній інфраструктурі і часто, особливо в прифронтових територіях, об'єктами атак стають наші елеватори. Пошкодження агросектору зазнає суттєвого, збитки мільярдні.
Тому маємо знаходити рішення. Виклик руйнування інфраструктури дозволить нас до рішення у вигляді мобільного зберігання агропродукції. Рукави стали хорошим вирішенням даного питання. Зрозуміло, що це мобільне рішення, воно дозволяє проводити таку децентралізацію зберігання і врожай від 6 до 12 місяців, виключаючи своїх кондицій, зберігається. Ну, в цілому, впевнений, що це дуже хороша була ініціатива, ми її будемо продовжувати далі, тому що фермери оцінили цей підхід і це рішення. Ми маємо зворотній зв'язок від аграріїв прифронтових територій. Програма дала свій результат. Дякую. Пане Віталію, вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову. Я зичу вам успіхів на посаді, адже ну важливість Міністерства аграрної політики, ну одразу після Міністерства оборони в нашій ситуації, в мирний час, напевно, перше. Це міністр аграрної політики і продовольства Віталій Коваль був у нас на зв'язку. Дякую, гарного вам дня за можливості, на все добре.